ласкаво просимо на авторський канал «Вивчайте англійську разом зі мною». І у даному відеословнику ми з вами розберемо, як правильно вітатися на англійській мові. І бажано вітаючись, усі фрази на англійській мові супроводжувати голівудською посмішкою, так, як прийнято у американців чи британців. So, let's start. Listen and repeat. Звичайно, самою універсальною фразою вітання є hello, hello, або hi, hi, що означає привіт. Ідемо далі. Доброго ранку буде good morning, good morning. Доброго дня, good afternoon, good afternoon. Доброго вечора, good evening, good evening. Коли ми хочемо запитати «Привіт, як у тебе справи?» або «Як у вас справи?», то можна вжити дві фрази. «Hi, how are you?» або «Hello, how are you?» Ще раз. «Hi, how are you?» «Hello, how are you?» В даному випадку ми можемо дати відповідь на дане питання. «Я в порядку, дякую». I am fine, thank you. I am fine, thank you. Або все добре, дякую. Everything is okay, thank you. Everything is okay, thank you. Можна сказати дякую непогано. Тоді ми скажемо thank you, not so bad. Thank you. Not so bad. Або дякую, так собі. Thank you, so-so. Thank you, so-so. Я рада вас бачити. I am glad to see you. I am glad to see you. Просто сказати «раді вас бачити». We are glad to see you. We are glad to see you. Ласкаво просимо. Welcome. Welcome. О Боже, це ти! Oh my God, it's you. Oh my God, it's you. Яка приємна несподіванка? What a pleasant surprise! What a pleasant surprise! Коли ви не бачилися деякий час, то можна сказати I haven't seen you for weeks. Я не бачила вас декілька тижнів. I haven't seen you for weeks. Підписуйтеся на канал, вивчайте англійську разом зі мною. Задавайте питання, ставте лайки та коментарі. До нових зустрічей!